Кожен хоч раз бачив різнокольорові написи або малюнки на огорожах і будівлях. Йдеться про графіті – вуличний живопис. Зазвичай художники розписують поверхні своїм вигаданим авторським іменем, експериментують з візерунками, розміром, літер та кольором. Чому графіті-культура досі актуальна, яке ставлення суспільства до неї, розкаже Єва Юрченко. Графіті має своїх прихильників та послідовувачів. Проте, якщо одні стріт-художники прикрашають міста своїми малюнками, то інші, навпаки, спотворюють стіни будівель. Потворення стін часто відбувається від таких людей, які ми навіть не подумаємо. Навіть від бабусі якоїсь, в мене такий був приклад. Бабуся з другої спроби псувала роботу. Андрій розповідає, що намагається малювати в дозволених місцях, аби насолоджуватися процесом і уникати конфліктів з поліцією. Зазначає, що багато його знайомих сплачували штрафи, влаштовували сутички та тікали від патруля. Вибрав тоді стінку для себе, яка була така занедбана, і там замість якихось нецензурних слів, в принципі, робився малюнок. Інспектор київського благоустрою Сергій каже, все, що намальовано на об'єктах благоустрою, вважається протиправним. Штраф за незаконне графіті – 1360 гривень. Але змивати малюнки і наново фарбувати стіни має не райтер, а власник будівлі. От коли малюють взагалі теги і розмальовують фасади будинків, в першу чергу це відбувається вночі. Вночі ми не працюємо. Якщо, до прикладу, ми впіймали, побачили, коли при мені відбувається розмалювання фасаду будинку, я обов'язково зупинюсь, зроблю зауваження і спробую скласти адміністративний протокол. Графіті популярне не лише в Україні. В багатьох державах позитивно ставляться до стріт-арт-художників, які прикрашають стіни графіті. Житель Канади Сергій розповідає, що для розмалювання стін навіть виділяють будівлі. Є спеціальні місця, де дозволяють малювати графіті, і вони повністю розмальовані гарними картинами. Якщо це звичайні кілька літер, намальованих на заборі чорною краскою, то, звичайно, нікому це не сподобається. Питання «графіті – це вандалізм чи мистецтво?» безумовно має відповідь. Якщо графіті намальоване на житловому будинку, історичній споруді, комунальній власності – це однозначно вандалізм. Проте, якщо графіті рятує зовнішній вигляд покинутої старої облізлої будівлі – це мистецтво. Єва Юрченко, Кирило Шапарь, Олександр Хан. Новини «Правда тут».